И к спортивной жизни Луганщины. Площадка для воркаута появилась в Сватово. Она открылась на базе одной из местных школ. Этот вид спорта здесь набирает популярность. И уже вскоре подобные комплексы откроют еще в 3 учебных заведениях района. Подробности у наших коллег. Долгое время в Сватовской 6-й школе своей спортивной площадки для занятий на улице не было. Теперь, говорят школьники, совсем другое дело. Сюда обещают приходить регулярно. Каждого дня на козней перерве. Зараз недавно пиряют, там падают. А тут они будут заниматься, развиваться, физическую форму набирать. И хотя спортивных снарядов здесь пока не очень много, говорит преподаватель физкультуры, польза от них для поддержания физической формы большая. Поставили такие снаряды, как перелази с брусами, поставили рукоходы, також для разных уровней детей, то есть разной высоты, поставили на іншій стороні у вас також рівно паралельні бруси, також для вижимання, для фізичного розвитку дитини. Ну, в принципі, є лавки для пресу, як і нижнього, так і верхнього. Буде користуватись популярністю? Так, я думаю, так, тому що зараз все більше і більше спорт набирає популярності, і для того, щоб його больше популяризовать, потрібно саме больше ставить таких майданчиков. Деньги на покупку и установку площадки для воркаута выделили из областного бюджета. Как цільова залишок освітньої субвенції у сумі 180 тисяч. Через систему Прозоро ми провели торги, и замість запланованих 3 майданчиків ми мали змогу придбати 4. Глава адміністрації сам испытывает спортивные снаряды. Обещает, это не последнее приобретение для школьных площадок. Вот так, да? Так, а потім отак. Також ми ще подали проєкт на фонд резервного регіонального розвитку на будівництво тут майданчика футбольного зі штучним покриттям. А це споруда для воркаута, це перший, так скажемо, крок в розбудові 6-ї школи, щоб тут було все добре, щоб діти могли змагатися, щоб діти могли займатися своїм фізичним станом, здоров'ям. Подобні площадки для заняття дітей воркаутом планують відкрити во 2-й школі Сватова, а також в поселку Нижня Дуванка і селі Мостки. Юлія Щербак, події.